Ваші мандати. Тому що це сказала, що... А в чому проблема з тишкою? Є ідея така, смотрите, люди ж проходять як? Ми проходять, ну, ще самі високі. Ми вам там поставимо вище, щоб вони могли проходити. Просто вище обмотаємо. Чудово. Реально вище. Це вже вище. Слухаємо вашу аргументацію. Давай. Не чіпайте, це адвокат. Адвоката не чіпайте. Ви адвоката не чіпайте. Ну от на що ви це робите? Ну що ви робите? Ви вище ламаєте. Це ви ламаєте. Що проблема? Ви зараз ламаєте флагшток, поліція. Ну що, дячий судок. Не провокуй, дячий судок. Що ви робите? Поліція, блин. Абаков скоро піде відставку. Абаков, не бійся ленточки! Що ж ти перес такий? Абаков, ленточки не бійся! Ленточка не кусається! Абаков, такий пер... Боже, що ви робите? Отлично! Давайте, так бийте вже газом, хлопці, газом, ленточка! Мусор молодий! Ламайте, ламайте флагшток! Детський сайт! Мусор напевно в комп'ютер! В рюкзакі! Що ви робите? Руки, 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 руки! Люди, спокойно! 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 Забули, як горіли підараси? Будем, колеги! Що ви його затримали? Причину затримання! Причину затримання! Ми все одно не подобаємо! Грудник, хто ви затримали? Чого ви його затримали? Чого ви його затримали? Причину затримання! А де Шабунін? А он, там, біля дверей. Аваков, ти майонезна баночка, ти стрічки боїшся! Ви бачите в шоломах і ви кричати мені майонез, так? Аваков! Ти басом безмоцний! Аваков, ти боявуд! Стайте шоп, Аваков! Нащо ви нам така поліція, якщо ви стрічок? Не плач, малий, все хорошо. Поліція діалог. Шановний, ідіть, знаєте, що ви затримали? Ви ж поліція діалог, ідіть поспілкуйся. Чого його затримали? Все, виходить, спокійно. Все, виходить, спокійно. Ви хотіли спокійствия, а що зробили? Вам проблема була хвилиночка, казали? Луценко мозгом больше. А що це таке? Обнесемо поліцію. Я примотив ленточку до флагштока, на якому прапор МВС, ми хотіли обмовити просто місце. Ми це робили генпрокуратурою. Аваков боїться стрічок, це поза межами здорового глузду.